П'ята чергова сесія Підгородненської міськради завершилася, навіть не розпочавшись. Депутати кажуть, у запропонованому порядку денному було майже півтора десятка питань. Окрім трьох найголовніших – виділення коштів на закупівлю інсуліну, продуктових наборів для соціально незахищених підгороднян і найважливіше – на боротьбу з коронавірусом. Було пропоновано ці три питання окремо винести і проголосувати депутатським корпусом. Голова не захотів дважди вносити пропоноване депутатським корпусом рішення щодо винесення цих питань. Представники депутатського корпусу говорять, пропозицію обговорити та розглянути ці три питання внесли ще 26 березня. 30 ж квітня на сесії їм запропонували проголосувати все блоком, разом з іншими питаннями. Проте депутатам не дали змоги завчасно ознайомитися з документами. Це практика, постійно все голосується тільки пакетами, часу на розглядання цих пакетів. Недостаточно. Пакеты должны вывешиваться, любые вопросы должны вывешиваться как минимум за 20 рабочих дней, чтобы депутаты имели возможность сделать соответствующие запросы, получить информацию и принять взвешенные решения. Сесія проходила в онлайн-режимі. Це також, кажуть депутати, стало каменем спотикання. Через технічні негаразди зі звуком та відео не мали змоги повноцінно долучитися до засідання. Натомість обранці наголошують, для розв'язання актуальних проблем громади потрібне живе спілкування. Дніпровська райдержадміністрація навіть дозволила провести пленарне засідання у своїй актовій залі з дотриманням усіх карантинних правил. Однак все пішло за іншим сценарієм. Саботаж міського голови, який обмежив технічний доступ депутатів до проведення цієї сесії. У нас існує паралельне відео цього факту, як він відключав депутатів від звуку, від трансляції, повністю не вислуховував їх думку. Ткаченко підключили, а чого ви її відключали? Звук повиключали. Як таке буває? А як буде йти обговорення? У Дніпровській райдержадміністрації чекали, що Підгородненська міська рада зробить свій внесок у боротьбу з коронавірусом та ухвалить рішення про виділення 300 тисяч гривень на боротьбу з COVID-19, оскільки саме в Підгородному нещодавно зафіксували спалах небезпечної недуги. ПЛР-дослідження вже підтвердило хворобу майже у 80 людей. З усіма головами громад налагоджений конструктивний діалог. Але, на жаль, саме з міським головою Підгороднього немає дієвого взаємопорозуміння. Минулого тижня, коли було зафіксовано саме спалах на території Підгороднього і було скликано позачергове засідання робочої групи, міський голова Підгороднього пішов у чергову відпустку. Знову зібратися на чергове засідання депутати Підгородненської міської ради спробують 5 травня. Альона Вітрова, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».